Хочу сьогодні говорити, друзі, на таку дуже важливу тему. Давайте подивимось на екран, будь ласка. Життя на паузі. Чому я хочу про це говорити? Ще раз хочу наголосити, це дуже практична тема. Мені доводиться багато чути, довелось багато останніми роками чути такі слова. Зараз це не на часі. Хто чув таке? Зараз це не на часі. Тобто, що означає, коли людина говорить, зараз це не на часі? Вона наче говорить, що послухай, зараз обставини нашого життя такі, що ось це робити не треба. Ну, ось це робити не треба. Якось нещодавно моя дружина помітила ну, таку новину, що міністр охорони здоров'я України, він сказав, що за останній рік дуже збільшилась велика кількість, виявлена велика кількість людей, які, на превеликий жаль, страждають від онкології на останній стадії. І знаєте, всі там одразу розпочали, це стрес. А хочете, я вам скажу, чому? Це відбувається тому, що останні 4-5 років, спочатку був карантин, потім війна. Скажіть, багато людей ходять до лікарів перевірятися, здавати аналізи загальні? Знаєте, що люди відповідають? Не на часі. Це не на часі. Це зараз не на часі. Тобто, що вони зробили? Людина, я просто приклад навів. Людина взяла своє здоров'я і вона його поставила на паузу. Це не на часі. Послухайте, друзі, я сьогодні хочу говорити, я хочу, щоб ви зрозуміли це. Я не говорю про те, що ми маємо всі там жити, знаєте, ходити на концерти Океану Ельзи, всі-всі-всі. Кожного разу, як відбувається якийсь концерт, можливо, це можна поставити на паузу. Але я говорю про те, що дійсно формує життя людини. Про те, що є життям, самим життям християнина. Ось про це мені сьогодні хотілося б говорити. Так от, друзі, життя навколо нас, воно бурхливе, правда? Спочатку було майже 3 роки, 2 роки, да, там, карантину. Я знаю, що є багато церков, які поставили себе на паузу. Знаєте, сказали, не можна збиратися, поставили себе на паузу. Не можна ходити, поставили себе на паузу. Не можна цього робити, поставили на паузу. Потім почалась війна, знову на паузу. І я помітив, що багато людей за ці 4 роки, я на цьому тижні, я розмовляв з однією дівчиною, вона сказала, пастор, ви знаєте, я для себе зрозуміла, що я не розумію, куди я рухаюсь взагалі. Тобто я живу, я щось там роблю, але я втратила оце розуміння, куди я йду. Розуміння, усвідомлення або бачення тієї цілі, до якої я рухаюсь. Чому? Тому що війна, тому що під час війни, ти ж не знаєш. Завжди люди кажуть, може будь-якої миті прилетіти. Може? Може. Ніхто не говорить, що не може. Може. Але чи це означає, що ми маємо все ж таки ставити через це життя на паузу? Християнську, насамперед, християнське життя. Ось про це я сьогодні хочу говорити. Ми маємо про це сьогодні говорити. І кожен, я вірю, що має сьогодні отримати для себе відповідь. Друзі, причини, як ми знаємо, вони можуть бути і бувають різними. Але давайте прочитаємо, яке є прагнення, до чого все йдеться, до чого, куди все йдеться. Давайте відкриємо з вами Євангеліє від Івана, 10 розділ, 10 вірш. Відоме багатьом місце з Біблії. Злодій тільки на те закрадається, щоб красти і убивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя і подостатком, щоб мали. Друзі, чи несуть всі події, які відбуваються останні роки, в собі ознаки останніх часів? Так? Ми знаємо, друзі, що там, ми читаємо, глади будуть, мори, війни, брат на брата і так далі. Ми бачимо, що це останні часи. І знаєте, в мене таке дуже просте, але дуже, на мій погляд, слушне запитання. Чи знає Бог, що зараз ми живемо ось ці останні часи? Чи він в курсі взагалі про це? До речі, він той, хто, винайшов чи вигадав таку ідею, як останній час. Що таке останні часи? Це останні миті перед тим, як Христос прийде другий раз, і він прийде для того, щоб остаточно перемогти диявола, і для того, щоб відкупити все людство для себе, для того, щоб відкупити землю, для того, щоб збудувати царство небесне, про яке ми говоримо. Так чи ні? Тобто ми живемо в ці останні миті, і все, що відбувається, друзі, це є ознаки. Але, дивіться, про що говорить це місце із Біблії? Давайте ще раз прочитаємо. Злодій тільки на те закрадається, щоб красти і убивати та нищити. Скажіть, будь ласка, коли найслушніший момент для того, щоб губити, красти і вбивати? Це момент, коли всі розслаблені, це момент, коли всі люди там, знаєте, дивляться на небо.
Чи цей момент, коли людина отак тримає свій гаманець тримає в кишені міцно? Звичайно, що коли всі розслаблені. Ви знаєте, що відбувається під час війни? Багато людей, якщо ви з ними спілкувалися, я іноді спілкуюся з людиною, мені здається, що за кожним кутом цю людину мішком по голові бахають. І вона така ходить, знаєте, така блажена. Я називаю блаженні. Блаженні люди, як твої справи? Все добре. Все добре, все, а я не знаю. А що ти будеш? А я не знаю. А куди ти йдеш? А я не знаю. А чим займаєш? А я не знаю. В сенсі ти не знаєш. Скажіть, будь ласка, що ми читаємо у другій частині цього віршу? Я прийшов, щоб ви мали... Друзі, той час, коли диявол намагається кожного християнина запевнити, що це останні часи, і все пропало, пам'ятаєте, ще все пропало. Зараз багато людей, вони кажуть, ну все пропало, нічого вже не відбуватиметься. Друзі, читайте другу частину цього віршу, що Бог говорить в цей час, він каже, а я прийшов, щоб ви мали життя і по достатком, щоб мали. Друзі, це про друга частина цього віршу, це про останні часи також. Останні часи Бог хоче, щоб кожен християнин жив, слухайте, не існував, не перебував у стані афекту, а жив. Ще раз хочу сказати, жив, жив. Ви знаєте, можна попросити, якщо можна, хтось там, хто слухає зараз проповідь, зробіть трошки тихіше, якщо можна. Бо їй тут чутно. Так от, друзі, що я хочу сказати. Знаєте, є таке місце, хто з вас чув, можливо, або знає, хоспіс. Знаєте, що таке хоспіс? Це коли відправляють людей помирати, коли вже вони безнадійно хворі, їх відправляють туди, кажуть, все, йди, вмирай. Так от я хочу сказати, це місце, в якому поєднані два величезні прагнення людства. Там є відчуття смерті і там є прагнення до життя. Деякі люди, які приходять туди, вони приходять і вони помирають там. Чому? Тому що їх відправили помирати і вони переїхали туди помирати. А деякі люди приїздять туди для того, щоб жити, для того, щоб вижити. Якось я пам'ятаю, дивився інтерв'ю однієї лікарки з хоспісу. І вона розповідала, це документальний фільм, вона розповідала про життя у хоспісі. І вона розповідала таку історію. Вона зранку приходить, а напередень, перед день того, вона давала інтерв'ю на телебаченні. І це інтерв'ю бачили люди, які знаходились в цьому хоспісі. І вона сказала, в будь-якому хоспісі завжди є одна людина, слухайте уважно, є одна людина, яка обов'язково виживе. Вона вийде звідти здоровою, вона не помре, вона вийде звідти живою. І знаєте, що відбулося наступного ранку? Вона каже, багато людей, до яких я заходила в палату, казали мені, а я знаю, ви говорили про мене. Вона йде в іншу палату, хтось там каже, а я знаю, я чув вчора ваше інтерв'ю, я знаю, про кого ви говорили про мене. Послухайте, люди, не можна вбити людину, яка прагне... Людину, яка поставила своє життя на паузу, вона вже загинула давно. Вона просто доживає своє життя. І ось, я вам хочу сказати, є багато інструментів, якими диявол намагається знищувати життя людей. Ось про що ми читаємо. Він не тільки на те закрадається, щоб красти, бувати і нищити. Я для себе записав, яким чином він працює, який ворог. Спокуси. Скажіть, будь ласка, через спокуси диявол, ворог наш, знищує людей? Спокуси знищує. Втрати. Біль, горе, знущання. Все це, друзі, дуже сильно провокує. Все це дуже сильно впливає на людей. Так, це відбувається. Але, що я хочу сказати, друзі, але на мій погляд є оцей інструмент, друзі, цей інструмент, він дуже такий непомітний, але на превеликий жаль, я дуже сильно помічаю за останні 5, майже 5 років, що це сильно впливовий, це дуже впливовий інструмент поставити спокуса, поставити своє життя на паузу. Ось ця спокуса поставити життя на паузу, на мій погляд, вона вбила набагато більше людей, ніж будь-яке горе, біль, втрати і так далі, тому подібне, ніж будь-які спокуси, навіть ніж будь-які гріхи. Ви знаєте, да, людина, коли згрішила, в неї немає чи там пустощі, нічого немає, все, в неї пустота, немає сил, немає прагнення, але потім вона приходить до Бога, Бог відновлює, слава Богу. Але коли ти ставиш своє життя на паузу, я вам хочу сказати, звідти зняти її буває дуже-дуже складно. Я сьогодні ще раз хочу сказати, щоб я звертаюся в цій проповіді до кожного з нас. Друзі, треба переглянути своє життя. Бо пауза, і зараз про це ми будемо говорити, це не є життя. Запам'ятайте і слухайте уважно, послухайте це.
Пауза – це знищення майбутнього. Людина, яка пробула на паузі лише один рік, я не впевнений взагалі, що така людина, таку людину можна колись розкачати, розшевелити і знову якусь кудись її запустити. Знаєте, кілька років тому я зламав там праву руку, впав так трошки, там маленький переламчик був, ну невеликий. Можливо, хтось пам'ятає, перед Новим роком якраз. І я так походив, 2 тижні всього, 2 тижні. Я потім, ну 2 тижні я ж ходив, що тут такого? Ну нічого. Просто іноді, до речі, не завжди був там на, ну, на цій лангеті, тримав її. І за 2 тижні знімають цю там гіпс, в мене напів був. І я намагаюся розігнути руку. І знаєте, що я зрозумів? А я не можу цього зробити, отак. Вона тільки отак ходить. 2 тижні. 2 тижні рух рукою був на паузі. 2 тижні. Я не можу її рухати її. Я почав її розробляти там гантелями, якимись бутилками з водою, отак там розробляти, такі вправи робити, такі. Слава Богу, розробив. Знаєте, скільки розробляв? 4 місяці. 2 тижні пауза, 4 місяці розробляєш. Скажіть, будь ласка, що відбудеться з людиною, яка поставила своє християнське життя на 5 років на паузу? Просто уявіть собі. А тепер читаємо ще раз, друзі. Давайте прочитаємо ще раз Євангеліє від Івана 10:10. Прочитайте ще раз це місце з Біблії. Злодій тільки на те й закрадається, щоб красти, убивати і нищити. Скажіть, будь ласка, чи можна сказати або вважати, що християнська складова життя такої людини, вона знищена? Так. І ти нічого не можеш потім робити. І ось така людина, друзі, ось проповідь, минула проповідь, схили мене, Боже, це проповідь, коли ти приходиш, усвідомлюючи, що дійсно твоє християнське життя, воно, знаєте, між небом і землею. Воно начебто, ти начебто в суботу, ти начебто з церквою, ти начебто і з Богом, ти начебто і з братами і сестрами, але у середу ти точно не там. І ти це розумієш. Ви знаєте, є багато страхів у людей. І я так розумію, що один із страхів багатьох віруючих людей, він є в тому, полягає в тому, що люди бояться, що Бог буде незадоволений їх життям. Пам'ятаєте ці слова, коли ти приходиш до Христа, і Він говорить тобі, обіймає, каже, іди до мене, мій улюблений раб, я так чекав тебе. Мій улюблений син, я чекав тебе. Я чекав на тебе. Ти добрий, ти вірний і так далі. Кожен хоче почути ці слова, правда? Але є страх, друзі, що ми можемо їх не почути. Чому? Тому що, друзі, не тому, що ми не гідні. Послухайте, ми не можемо бути гідними, бо наша гідність, вона вимірюється жертвою Христа, правда? Але що? Чому у нас іноді виникають такі страхи? Я думаю, що вони виникають саме тому, що через все, що відбувається в цьому оточуючому нас житті, друзі, ми іноді піддаємось цієї спокуси поставити своє життя на паузу. Просто поставити. Знаєте, я спілкуюся з деякими людьми, які, ну, з нашої церкви, які виїхали, наприклад, за кордон. Я їх питаю, ну як ви, взагалі, ну що ви маєте, що ви будете робити? І знаєте, багато з них ще відповідають. Вони кажуть, я не знаю. А я не знаю. Може повернемось, а може і ні. Я кажу, слухай, забудь про нас, просто, ти можеш забути. Це дуже, ну, можливо, хтось скаже, що це неправильно, ну, пастор, як можна забути? Я кажу, забудь, бо я розумію, допоки вони не забудуть отут, вони ніколи не інтегруються в нове, вони не почнуть жити, розумієте? Це неправильно. І потім, навіть якщо ця людина, вона повернеться сюди, десь за там 4-5 років, вона ніколи вже не зможе бути тією людиною, яка вона була. Ти не можеш жити на паузі. Життя на паузі, послухайте, не існує. Не існує життя на паузі взагалі. Християнського життя не буває. Ти не можеш сказати, в мене зараз отакі проблеми. Ви знаєте, є багато проблем. От, наприклад, тут маленький виклик, просто маленька картинка. От моя дружина з старшим сином, вони поїхали там. Треба було поїхати, там і відпустку. Я кажу, треба перепочити, це нормально, абсолютно, їдьте, заспокойтеся, все окей і так далі. І знаєте, ну, а я залишився з Артуром. Хто знає Артура, він такий у нас активний хлопчик. І начебто в мене є виправдання для того, щоб зараз багато чого не робити. Правда? Ну, я ж тато. І тут в мене син. І всі поїхали. І в мене все ок, я можу. В мене є виправдання. Але я точно знаю, друзі, я не можу поставити на паузу своє молитовне життя, наприклад. Через те, що мені треба щось робити. Що треба робити, коли таке відбувається? Вставай раніше. Ну, вставай раніше, в чому питання? Лягай пізніше.
посунь якісь речі, щось стисни, але в будь-якому випадку ти не можеш поставити своє життя на паузу. Так не може відбуватися. Я вам хочу сказати чесно, мені здається іноді, що деякі люди, вони колись, в якийсь момент свого життя, вони як поставили себе на паузу, вже оця пауза, вони, знаєте, пам'ятає, хто пам'ятає відіки в 90-х роках? От воно стоїть на паузі в них. Все. І нічого не змінюється. Давайте вам прочитаю, друзі. Давайте прочитаю одне місце з Біблії. Книга Суддів, 21 розділ, 23-25 вірші. Історія про суддів. Це остання глава, останній розділ. І отут відбувалася така цікава річ. І зробили так Веніамінові сини. Взяли жінок за числом своїм з тих, що танцювали, що вони їх викрали. Ну, тобто там була окрема історія, але просто от слухайте уважно. І вони пішли і вернулися до наділу свого, і побудували міста та й оселилися в них. Ви знаєте, в них була проблема. Там, ну, там була проблема, між собою воювали вони, і в них не було, в одного коліна не було жінок. Ну, взагалі не залишилось дівчат. Ну, як зараз, наприклад, після війни деяких дівчат не буде чоловіків, да? Ну, така от пауза. І вони що зробили? Вони собі зробили якусь там дурну річ, викрали дівчат. Звичайно, за все це там прийшло покарання і так далі. Але, дивіться, вони вирішили свою якусь проблему, да, якісь. І вони пішли і побудували ці місця. Тобто вони знайшли якесь таке уявне місце спокою. І що відбувається далі? І порозходилися звідти Ізраїлеві сини. Того часу кожен до племені свого та до роду свого. Пішли звідти кожен до спадку свого. І ось відбувається. Того часу не було царя в Ізраїлі, тобто не було руху, не було того, хто казав, треба рухатись, треба йти, не можна заспокоїтись. І що відбувається? І кожен робив, що здавалося правдивим в його очах. Знаєте, що робилося? Нічого. Наступна книга після цього, друзі, книга Руф, починається з того, що ось ці часи розпочався, після цих часів, точніше, розпочався великий голод землі. Знаєте, чому він розпочався? А тому, що всі поставили життя на паузу. Начебто все заспокоїлось. Начебто все стало окей. Ми знайшли якесь місце, в якому ми можемо бути на паузі. Ви здивуєтесь, але багато людей, їм найбажаніше стан їх життя – це стан знайти спокій. Пауза. Знайти спокій. Все. Я знайшов спокій. Їм так вважається, їм так краще, їм так простіше жити. Що ми бачимо тут? Вони знайшли спокій, вони вирішили всі свої проблеми. Дивіться, поки в них були проблеми, що вони робили? Вони йшли, когось крали, щось робили. Вирішили проблеми і... Тут зараз війна. Начебто можна було б щось вирішити, але під час війни... Хто знає, коли закінчиться війна? Ніхто. І знаєте, який ми знаходимо стан спокою, яку паузу? Ну, раз я нічого не можу зробити, значить я буду нічого робити. Робити нічого. Я спробую робити нічого, бо я ж нічого не можу змінити. То я нічого не буду робити. І от таким чином, друзі, потім відбуваються в житті деякі зміни. Давайте звернемо увагу, чому вони відбуваються. Що не так із життям на паузі, друзі? Чому це так важливо? От я записав для вас. Чому жахливо життя на паузі? Тому що, маючи своє особливе місце в плані та задумі Божому, ми добровільно припиняємо свою участь в ньому, сповільнюючи тим самим розширення Царства Небесного, Царства Божого. Скажіть, будь ласка, чи має Бог план на життя кожного з своїх дітей? Так чи ні? В чому полягає цей план? Щоб Царство Боже розширювалось, розповсюджувалось. Так чи ні? Скажіть, будь ласка, що відбувається, коли християнин ставить своє життя на паузу? Він добровільно виключає себе з цього плану. Просто він каже, не на часі, не на часі. Давайте відкриємо Євангеліє від Матфія 24:12. І через розріст беззаконства любов багатьох охолоне. Багато християн неправильно розуміють це місце із Біблії. Чому? Вони кажуть... Тому що любов охолола, тому буде розгул беззаконства. Але ж це не тут не це не написано. Якщо читаємо, давайте разом читати всі. Через розріз беззаконства. Скажіть, будь ласка, що спочатку? Охолона любов чи буде беззаконство? Беззаконство. Тоді питання, в кому охолоне любов? В тому, хто чинить беззаконство? Мене для вас дуже прикра новина. Вона вже давно охолола там. Тому що вона охолола, тому ця людина і робить ці беззаконства, чинить ці беззаконства. Про кого тоді йдеться мова?
Хто серед розрісту беззаконства буде, друзі, знаєте, що робити? Буде в ньому охолоне любов. В чому житті? Про кого це мова йдеться? Про нас з вами. А знаєте, як відбувається? Дивіться, ми не можемо щось змінити. Навкруги одні... Не можеш такі слова говорити, в Домі Божому. Негарні люди. Навколо ж одні негарні люди. Негарні люди, негарні люди, негарні люди. Тому я теж нічого не буду робити. Для кого робити? Для цих негарних людей? А хто тобі сказав, що за рік їх не стане ще більше? Скажіть, будь ласка, світло потрібне там, де є світло, чи там, де темрява? Біблія говорить нам, що там, де темрява. Тому, якщо ти християнин, твоє завдання, тобто твоє покликання, твоя участь серед миттєвості життя, коли темрява стає все більше і більше, бути ще більшим світлом для цього. Але, слухайте, про кого ця мова? Охолоне любов, коли ти ставиш своє життя на паузу. Послухайте, якщо ви нічого не робите, якщо ви припинили служити, якщо ви припинили благовістити, якщо ви припинили молитися, якщо ви припинили читати Слово Боже, рано чи пізно в вашому житті ви знайдете себе у стані, коли для вас зробити якусь погану річ взагалі не є проблема. У вас знижуються моральні стандарти, у вас знижується система цінностей, і в принципі, ви нічим вже не відрізняєтесь від людини, яка є абсолютно невіруючою. Лише одне, знаєте, таке собі десь там підсвідомості, я ж християнин, чому? Тому що я хожу в церкву кожної суботи. Друзі, на превеликий жаль, це не робить нас, або в реальності, це не робить нас християнами. Давайте прочитаємо ще одне місце з Біблії. Об'явлення, книга об'явлень, 2 розділ з 3 по 5 вірші. Давайте прочитаємо. «І ти маєш терпіння». І працював для імення мого. Друзі, хто тут працював для імення Божого? Колись, можливо, 10 років тому. Знаєте, мені подобається чути історії віруючих людей, які приходять, пастор, як я раніше служив. Знаєте, хто завжди розповідає, як він раніше служив? Той, хто зараз не служить. Тому єдине, чим він може, як він раніше служив. Пастор, як раніше ми молилися? Я кажу, що тобі заважає сьогодні так молитись? Багато людей не хочуть цього. До чого тут це? Ти ж молився, раніше ти молився, тому що багато хотіли, чи що? Чи ти хотів цього? Скажіть, будь ласка, ви ходите в туалет, тому що ви цього від вас вимагають інші? Ще раз, ви ходите до туалету, тому що цього від вас вимагають інші? Чи ви хочете це робити? Ви їсте, чому? Тому що цього від вас вимагають хтось? А він не мій, да? Как, я пам'ятаю, був такий журнал «Здоров'я» на русскому, давно, коли-то, в 90-ті годи. І там, пам'ятаєте, знаєте, та історія, говорить, що завтрак з'їш сам, обід розділи з другом, ужин віддай врагу. І там історія була, він говорить, ужин я завжди віддавав своєму врагу, желудку. Говорить, поэтому никак не мог похудеть. Это, ну, просто ви поняли про організм. Так от, друзі, і ти маєш терпіння, і працював для імення мого, але не змігся. Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Слухайте, про кого це мова? Це мова про людину, яка палала для Бога. Але потім він каже, ти покинув свою першу любов. Послухайте, слово «покинув», чи немає в цьому ознаки нашої участі? У слові «покинув». Не вона ж мене покинула, а я її покинув. Це активна участь. Тобто я це зробив, це мій свідомий вибір. Отож, пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давніші роби. Не треба говорити, як ти раніше служив. Тобі нічого не заважає і сьогодні так служити. Коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і зрушу твого свічника з його місця, якщо не покаєшся. Про яке покаяння йдеться мова, друзі? Якщо ми прочитаємо першу частину цього місця з Біблії, ця людина робила багато класних речей. Дивіться ще раз. Ти працював, ти маєш терпіння, ти працював для мене. В чому треба каятись? Я вам хочу сказати, в тому, що ти поставив своє християнське життя свідомо на паузу. Ти свідомо ставиш своє життя на паузу. Так от,
Хочу сказати, друзі, що було і є ознакою нашої першої любові для до Господа? Хто пам'ятає себе, коли ви тільки покаялись? Хто з вас проповідував людям? Хто вас до цього спонукав? А ніхто. Хто молився? Шукав Бога? Читав? Хто спонукав нас до цього? Ніхто. Нас ніхто до цього не спонукає, друзі. І ніхто не має нас до цього спонукати. Знаєте, що відбувається? Ти свідомо поставив своє життя на паузу. Ти знайшов якусь причину, як сказала Людмила Олександровна, організм. Ми знайшли якусь причину. Бог не відповів на мою молитву. Бог не зцілив. Бог не дав. Бог не зробив. Бог те. Люди такі, а ви знаєте, які люди. Хто пам'ятає, що відповів хазяїн людині, яка одному з своїх рабів, якому він дав один талант, і той сказав, я спрятав той талант, бо я знаю, яка ти людина. Що він зробив тому слузі? Забрав нього талант, сказав, віддайте тому в того 10, а цього викиньте. Чому? Тому що, друзі, ще раз вам хочу сказати, жодним чином обставини або життя, яке оточує нас, яке відбувається навколо нас, воно не має впливати на наше християнське життя. Бо ми живемо, давайте стовимо, що ми почали, в останні часи, так чи ні, перед приходом нашого Господа. Що має відбуватися в останні часи? Роботи Божої має бути ще більше, вона має бути ще більш гарячою, вона має бути ще більш палаючою, так чи ні, скажіть? О, мені вже 60. То в чому питання? Знаєте, є така цікава... зараз, ну, вибачайте, я дуже люблю людей поважного віку. Тобто той, хто вже там не перший раз святкує своє 18-річчя. Я дуже вас люблю. Але знаєте, є такий, неканонічна притча зараз. Ну, трохи, щоб ви розслабились, давайте. Знаєте, зять і теща. І завжди ж між ними бувають, знаєте, да, такі? Ну, це фольклор народний. І ось зараз теща приходить до зятя і каже, зять, роби, що хочеш, але я маю бути похоронена там на кращому місці. Не будемо уточнювати, яке. Да, на кращому місці. Зять такий, ну окей. Десь зник на пару днів, приходить, каже, теща, роби, що хочеш, але похорони завтра. Так от, друзі, що я хочу сказати? Якщо вам вже 65 і все, то може завтра? Чи ви ще намагаєтесь жити? Послухайте, якщо ти плануєш жити ще хоча б декілька років, то ти маєш палати для Бога хоча б ще декілька років. А бажаніше ще на один день більше. А потім ще на день, а потім ще на день, і ще на день, і ще на день. Бо інакше похорони відбудуться... А той, про кого ми читали Євангеліє від Івана 10:10, друзі, він мастак до цього робити, повірте мені. Так от, спробуй поставити на паузу Божий план в твоєму житті рано чи поздно призводять тебе до проблеми. Давайте відкриємо ще одне місце з Біблії. Галатів 6:7. Галатів 6:7. Чудове місце з Біблії, до речі. Чомусь ми його забуваємо. Чомусь ми його цитуємо тільки тоді, коли ми згадуємо щось про фінанси там, чи щось про ще. Давайте читати його. Не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може. Бо що тільки людина посіє, те саме і пожне. Скажіть, будь ласка, що пожинатиме восені людина, яка навесні нічого не сіяла? Як це? Як це? Тоді в мене питання, скажіть, будь ласка, що пожинатиме християнин, який поставив свідомо своє життя на паузу? Пастор, Бог перестав зі мною розмовляти. А ти не задавав собі запитання, чому? Чому так відбулося? Чому ти не відчуваєш його присутності більше? Пастор, я хочу, щоб було як раніше. Якщо ти хочеш, щоб було як раніше, будь ти як раніше. Що тобі заважає? Пастор, ну ви розумієте, зараз війна. Знаєте, я чесно кажу, я от іноді з пасторами нашими, я вивчив такий рух. Я іноді з ним розмовляю, я щось кажу, вони кажуть, пастор, ну зараз же війна. Я кажу, і що? Що тобі заважає під час війни робити те, що маєш робити? В чому питання? Ну зараз же війна! І що? Тобто я не поєдную ці два поняття, друзі. У Бога вони точно не поєднуються, зрозумійте це. Вони ніяк не поєднуються. Пастор, ну всі люди втомлені.
Послухай, ти не маєш відповідати за всіх людей. Ти маєш відповідати. Ти втомлений? Якщо ти втомлений, що говорить нам книга пророка Ісаї? Іди до Бога. Оновлюйся в силі. Іди до нього. Пастор, ніхто не хоче робити. Нічого. Я кажу, а що вони мають робити? Скажи, будь ласка. Ну, знаєте, ми завжди чомусь, коли ми приймаємо якийсь виклик від Бога, ми підсвідомо гадаємо, що Бог має забезпечити мало не армію людей, які будуть за нас це робити. Послухайте уважно. Не з нами, а за нас будуть це робити. Якщо ти хочеш якихось, прагнеш якихось змін, хто має стати витоком цих змін? Ти. Твоє життя. Знаєте, от я вам хочу сказати, так, ну, це просто для прикладу. Знаєте, я завжди мріяв, щоб у нас був такий, от такий кавовий куточок в церкві. От сьогодні, хто ще не встиг помітити, прийдете туди. Там цікаво, ми ще будемо доробляти і так далі. І знаєте, я так казав, хлопці, ну треба зробити, давайте ми зробимо. Да-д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 а. Я потім дзвоню Дімі, так, Діма, понеділок, в мене звільний час, я прийду, ми робимо все. І все. І нічого не потрібно. І знаєте, ти починаєш один, потім приходить другий, потім третій, четвертий, п'ятий підключається. І ти починаєш робити. Друзі, так само всюди відбувається. Якщо ти хочеш бачити зміни Божі навколо тебе, зніми своє життя з паузи. Зніми його з паузи. Давайте ще вам прочитаю. Твоє життя на паузі є нічим поганим, не є нічим поганим. Це просто є відсутність майбутнього вирожаю, врожаю, який ти сієш сьогодні. Послухайте, життя на паузі – це непогано начебто. Але це відсутність врожаю, яку ти сьогодні сієш. Послухайте, якщо ти нічого не сієш, ти сієш відсутність. Багато людей чомусь у нас так підсвідомо закралась така думка. Я ж нічого поганого не зробив. Послухайте, якщо ти не робиш нічого поганого, це не провокує Бога робити щось добре. Відсутність чогось поганого, скажіть, будь ласка, підніміть руку, хто не робить нічого поганого іншим людям з вас? Ну не робите ж поганого? Ну свідомо не робите, правда? Підніміть руку. Що ви очікуєте від Бога взамін? Я вас хочу зараз, ну, нічого поганого. Все. Нічого ж поганого не відбулось, ну і все. Але чомусь в нас так, бачите, мізки як працюють? Я не роблю нічого поганого, значить, Бог тепер! Список пишемо. Так ти, якщо хочеш писати список, ти ж читай це місце з Біблії. Ще раз, твоє життя на паузі не є нічим поганим, це просто є відсутність майбутнього врожаю, яку ти сам сієш сьогодні. То, можливо, це варто змінити? Наприклад, я таки хочу навести приклад. У японській, до речі, і в китайських мовах, в обох мовах, є такий слово іерогліф. Іерогліф, який складається з двох складових, там, тобто дві частини. Криза. Знаєте, да? Кризіс. Криза. Воно складається з двох частин. Перша частина окремо перекладається як небезпека. Тобто криза – це небезпека. Другий іерогліф перекладається можливість. Небезпека – можливість. Небезпека, можливість. Скажіть, будь ласка, для багатьох людей війна – це що? Небезпека, тому вони все ставлять. А як щодо другої частини цього іерогліфа? Китайська народна мудрість, прислів'я є таке. Китайське прислів'я. Криза – це можливість осідлати небезпечний вітер. Це можливість осідлати небезпечний вітер. Пам'ятаєте, він казав, хто дивиться дуже сильно на небо, дуже прискіпливо дивиться на облака, ніколи не буде сіяти. Мудрий Еклесіаст каже. Хто дуже каже, о ні, сьогодні дощ, о ні, не можна робити. Послухайте, не можна робити тоді, коли ти не хочеш цього робити. Якщо ти хочеш цього робити, ти будеш це робити. Якщо йде дощ, що треба зробити, щоб зробити? Постав зонтик. Парасолечку. І роби. О, ні, пастор, в дощ. Та ні, не можна робити цього. Ти вирішуй проблему. Ти ж не можеш керувати дощем. Не можеш. Нащо їм керувати? Він є і є, слава Богу. Ще раз.
Що робить абсолютно більшість людей під час небезпеки? Вона залягає на дно, тобто намагається сховатись від оточуючих її небезпек. Хто користується можливості в такі часи? Одиниці людей, друзі. І мені дуже прикро, що як віруючі люди, ми чомусь, відчувши небезпеку, поставили дійсно своє життя на паузу. От просто взяли і зробили цю паузу. От взяли і зробили. Взяли і зробили. Навіщо? Ну нащо? Давайте прочитаємо книгу Йова. Дуже потужна книга, друзі. Я рекомендую дуже. Це, до речі, життя людини у кризі. Криза в житті людини. Йова, 33 розділ, 12-14 вірш. Ось у цьому ти несправедливий. Відповім я тобі, бо більше же Бог за людину. Чи ти із ним сперечаєшся, що про всі свої справи він відповіді не дає? Бо Бог промовляє і раз, і два, і два рази. Та людина не бачить того. Що відбулося? Іов втратив все. Захворів. Він сидить, він гниє. Він черепицею, черепком бере все це, згрібає з свого тіла, кидає у вогонь. Нічого не працює. Що робить Іов? Горює. Звичайно, що в емпатії ми маємо сказати: пастор, ну послухайте, ну а що має робити людина, яка втратила все? Яка втратила сім'ю, яка втратила гроші, яка втратила здоров'я, яка втратила майбутнє? Вона все втратила, абсолютно, друзі. Хочу вам сказати, так, я розумію, ця людина дійсно все втратила. І начебто це має бути гарним приводом для того, щоб Іов дійсно поставив своє життя на паузу. Але що ми бачимо? Ми бачимо, один з його друзів каже: ось у цьому ти несправедливий. Бо якщо ви прочитаєте три розділи перед цим, Іов, відповідаючи на заклики одного з своїх друзів, він пояснює, чому він нічого зараз не робить. Чому? Він три розділи, він пояснює, як йому погано, що він втратив, і так далі, і тому подібне. Три розділи. І цей друг йому каже: ти в цьому несправедливий. Бог більший за людину. Слухайте, що означає християнин, коли християнин ставить своє життя на паузу? Це означає, що він каже: в моїх обставинах Бог безсилий. Тому я навіть нічого не буду й робити. Ще раз хочу сказати, чому християнин приймає рішення поставити своє життя на паузу? Частіше за все, друзі, це усвідомлення того, точніше, думки про те, що Бог не здатний з цим дати лад цій проблемі, в яку ми потрапили. Скажіть, будь ласка, друзі, чи закінчиться ця війна? Так. Можливо, вона не закінчиться. Читайте Євреям 11 розділ. Можливо, вона не закінчиться за наше життя. І що? Ви знаєте, що у Ізраїлі люди живуть під час війни вже більше, ніж 60 з чимось років. І як ви вважаєте, чи економіка цієї країни, вона в занепаді? А чому? Тому що вони припинили цю паузу, вони прибрали цю паузу свого життя. Знаєте, що я хочу вам сказати, друзі? Так, ми дійсно не можемо знати, що відбудеться завтра в нашому житті. Ми не знаємо цього. Але це не має спиняти тебе від того, щоб ти робив Божі діла сьогодні. Я написав для себе такі: ми ставимо життя на паузу, намагаючись зберегти себе та врятуватись від лиха. Але ж велич Бога, вона майорить над хмарами. Бог більший за хмари. Хто хоче сказати на це амінь? Мій Бог більший за хмари. Він вищий за хмари. І коли я ставлю життя на паузу, я кажу, ну інакше я кажу, іними словами я кажу так, що Бог, ти нижчий. Що ми маємо робити, друзі? Я написав так: починай домашню групу, починай вчитись чомусь новому для розширення Царства Божого, почни служити, починай використовувати кожну можливість для Бога. Чому б ні? Чому б ні? Чому б не робити цього, скажіть? Ми бачимо багато людей, які сьогодні розгублені. Ти можеш допомагати цим людям. Послухайте, в нас сьогодні криза війни, вона принесла в цей світ ще більше можливостей. Скажіть, будь ласка, чи є зараз сім'ї, які не знають, як дати собі раду, бо немає чоловіка поруч? Багато сімей. Хто має допомагати їм? Хто-то, но не я. Правда? Це хтось там. Це інші люди, які покликані до цього. А хто покликаний? А я не знаю.
А я не знаю, хто покликаний до цього. Ви знаєте, я передивлявся, я забув, як він називається, канал одного американця. Дуже потужний YouTube канал він зробив, блогер. До речі, така річ, яку, ну я просто собі навіть, чесно кажучи, я просто, от, я думаю, що це Бог. Я не знаю, можливо, він віруючий, я не знаю точно. Цей дядько, він виріс, в нього не було батька, він виріс без батька. Батько покинув, коли йому було десь там тиждень чи два тижні буквально і все. І такий вже дядько йому десь за 50 років. І що він робить? Він зробив канал для дітей, які зростають без батька. Він вчить їх, як зав'язувати галстук. Він вчить їх, як там починити унітаз, як відкрутити розетку і так далі, і тому подібне. Ті речі, які має вчити батько своїх дітей. Скажіть, будь ласка, хто з вас вміє це робити? Наприклад, ну, чоловіки, вміємо, правда? Що він зробив? Він сказав, в мене була криза, але я навчився чомусь. Я бачу зараз інших людей, чому б мені не допомогти їм? Хтось скаже, а що по грошам там? Друзі, там нічого по грошам. Ви знаєте, що ті блогери, які заводять канали свої для того, щоб по грошам щось вийшло, зазвичай нічого не виходить. А ті, хто дійсно, друзі, намагаються допомогти людям, вони чомусь щось отримують. І я хочу сказати, звичайно, друзі, що може бути і час на адаптацію. Тобто я не кажу, що коли почалась війна, всі одразу мали щось зробити. Ні, бо це залежить від кожної людини. Але мені здається, 3 роки, друзі, це вже достатньо, щоб трошки заспокоїтись. 3 роки, ще раз хочу сказати, достатньо, щоб заспокоїтись. Може, треба вже почати щось робити? Так от, що саме зробити? Хочу дати, закінчую. Що саме зробити і як зняти своє життя з цієї паузи? Дайте дам вам декілька простих порад. Дуже прості поради. Вони нічого нового від мене не почуєте. Що нового ви можемо почути? Та нічого. Які ці поради? Давайте подивимось. І так, перше. В присутності Божій намагайся і спромогтись побачити Бога. Де він? Чого він прагне? Що бажає його серце? Ви знаєте, багато віруючих припинили відчувати Бога, тому що вони намагаються в Божій присутності отримати свої відповіді. От, ну просто, вибачайте, але це дуже так, ну, це не чесно, можливо, це не, ну, не етично. Коли ти приходиш до людини, ти говориш їй те, що тобі треба, розвертаєшся і йдеш. І ти навіть не намагаєшся почути цю людину. А що вона хоче сказати? Скажіть, будь ласка, чи Бог щось хоче говорити, чи ні? Хоче. Чому ми намагаємось в його присутності, не намагаємось чути його? Ось до цього ми маємо бути схиленими, друзі. Ось це має відбутися в нашому серці. Це має відбуватися в нашому серці. Ми маємо відкрити своє серце на зустріч Богу. Господи, що ти хочеш говорити в його присутності? Що ти хочеш мені сказати? Ви знаєте, ну от, наприклад, коли я як пастор готую проповідь, я не можу її приготувати проповідь сам по собі. Ну, тобто я не знаю. В мене немає, ну, в мене є класні, гарні думки, але вони різні. Ну, не завжди вони про проповідь. Знаєте, яким чином пастори готуються до проповіді? Сказати вам просто дуже. Ти йдеш в Божу присутність. Ти приходиш і кажеш, Господи, є я, є церква, є субота, є проповідь. І там треба щось говорити. І знаєте, що я запитую в нього? Що ти хочеш сказати своїй церкві? І ти маєш від нього почути для того, щоб це записати і передати. Так само має відбуватися в житті кожного християнина. Ти приходиш, кажеш, Господи, є я, є моє життя. Що ти хочеш від мене? Що ти очікуєш від мого життя? І я маю це почути для того, щоб піти і потім не передавати комусь, а зробити це. Ну, це зрозуміло чи ні? Тобто діалог, друзі. Друга порада. Як зняти своє життя з цієї паузи? Знайди затишок і спокій в його присутності, його істині і його плані. Знаєте, ми багато людей, ми приходимо до Бога так. Господи, я знаю, що в тебе є найкращий план для мого життя. Але послухай, будь ласка, мій. І от так ми завжди намагаємось йому втюхати свій план. Просунути, пропихнути. От, Господи, а ти знаєш, знаєте, мені іноді буває так, закінчується проповідь. Ну, я нічого не хочу сказати, просто послухайте, це цікаве таке спостереження. Іноді підходять люди і кажуть, пастор, ви знаєте, сьогодні була класна проповідь. Я от саме про це я думав, до речі, ось про це я думав. І в мене завжди така спокуса сказати, ну, якщо ти думав, чого ж ти не робив? Ну, ти думав, ну, так роби! Зроби, бери вже це! Чому б не робити, друзі?
Але для цього, ще раз хочу сказати, не треба знайти затишок, спокій в його присутності. Тобто погодитись з його планом. Хто з вас вірить, що Бог точно не хоче нас підставити? Я вірю. От я вірю, я йому завжди. Я знаєте, як перш, коли мені щось пропонують, пастор, давайте зробимо це. Я йду, говорю, Господи, Господи, така ідея у людей прийшла. Що ти хочеш з цим робити? І чую таке, не треба, от всередині, не треба. Я таки приходжу, говорю, слухайте, ідея супер, робити не будемо. І знаєте, це відповідь, така відповідь, вона не завжди, ну як вам сказати, не завжди популярна. Але ти маєш погодитись з тим, що він знає краще щось. Він ж знає щось краще, ось і все. Третій пункт, друзі, третій пункт. Як зняти своє життя з паузи. Зрозумійте, що важливе для Бога сьогодні. От, знаєте, чомусь мені здається, що багато віруючих вважають, і це, до речі, помилкове, ну, помилкова думки, вважають, що для Бога найголовніше, щоб в мене все було. От просто, знаєте, мені здається так, що якби, от коли у нас всіх все буде, Христос зійде з Христа. І він скаже, свершилось. Ось за це я й помер. Тепер кожен може їздити на Мальдіви, в кожного є машина, в кожного є все і так далі. От, ну просто, задайте себе просте запитання. А що, ще раз, що важливе для Бога? Для нього важливо, щоб ми спілкувалися з ним, бо він наш батько. Для нього важливо, щоб ми знали його істину. Для нього важливо, щоб ми жили в його любові. Для нього важливо, друзі, щоб ми благовістили іншим. Для нього важливо, щоб ми служили. Бо Бог, він думає про розширення свого царства. І в цьому він, до цього він долучає кожного із своїх дітей. Четверте, друзі. Четверте. Довірити Богові свій шлях. Знаєте, іноді це буває дуже складно. Тобто, що означає довірити Богові свій шлях? Хто з вас розуміє, що американські горки... Хто колись катався на американських горках? Катались? Скажіть, будь ласка, чому людям так подобаються американські горки? Чому? Вони то вверх, то різко вниз, то вбік, то так, то так. Друзі, це має бути наше життя із Богом. І воно викликає адреналін. Тому що ти довіряєш. Скажіть, будь ласка, хто з вас, коли катались на американських гірках, після першого падіння там вниз, ви вистрибували з цієї вагонетки? Бо там же ж небезпечно. Навіщо вистрибувати свого життя з Богом? Довірте йому шлях. Якщо твоє життя сьогодні так летить вниз, відчувай адреналін. Відчувай багато адреналіну. І цей адреналін, нехай він штовхає тебе більше в його присутність. Бо, коли ти дійдеш донизу, там обов'язково буде що? Підйом. Отак відбувається, таке життя, друзі. Довір йому свій шлях. Ніхто не обіцяв, Бог ніде не обіцяв, що твій шлях завжди туди. Ні. Можливо, твій шлях буде отаким. Але він твій, і він класний, бо з ним, на ньому з тобою є Бог. На ньому з тобою є Бог. Ти ніколи не знаєш, яким буде він. І останнє, друзі, останній п'ятий пункт, простий дуже. Рухайся день за днем разом із Богом. Рухайся день за днем. Знаєте, що таке пауза для мене? Це коли я сказав, цей день був поганий. Я не хочу, щоб наступний був теж поганим, тому я спробую принаймні зберегти те, що в мене було вчора. Послухайте, можливо, сьогодні твій день, він буде в мінусах, в повних мінусах. Але це не означає, що завтрашній день не принесе чогось нового. Можливо, саме завтрашній день, можливо, саме завтра в ньому ти зустрінешся, ти вийдеш на той шлях, який Бог для тебе приготував. І саме на тому шляху, можливо, завтра ти побачиш те, чого ти не бачив ніколи. Закінчуючи, скажу одну історію. Якось одного пастора спитали, гарного пастора, непоганого пастора, спитали, скажіть, будь ласка, який секрет того, що ваша церква, вона там виросла, стала великою? Він каже, чесно кажучи, я очікував цього запитання. Його відповідь була така проста доволі. Він сказав, я не знаю цього секрету. Я не знаю цього секрету. Бо він каже, ми багато пробували. Ми пробували те, ми пробували те, ми пробували те, і те, і те, і те, і нічого не працювало. Він каже, але якось воно почалось. Тому він каже, якщо ви мене зараз запитуєте, що саме стало причиною того, він каже, я не знаю. Бо все, що ми намагались зробити, не працювало. Але якось воно спрацювало. Знаєте, друзі, можливо, сьогодні ти відчуваєш, що вже там, не знаю, третій рік чи четвертий рік, ти не відчуваєш взагалі нічого. Але треба день за днем. Послухайте, для того, щоб не ставити своє життя на паузу, треба зрозуміти, що життя вимірюється в миттєвостях.
життя вимірюється в миттєвостях. Ті, хто на війні були або знають, відчувають, ти сьогодні спілкуєшся з людиною, зараз спілкуєшся, ти відвернувся, повернувся, і людини вже немає в живих. Життя вимірюється в миттєвостях. Тому скажіть, будь ласка, коли можна і коли треба зняти своє життя з паузи? Зараз. От зараз. Прийми рішення. Зараз зніми своє життя з паузи. Не треба там жити, друзі. Там немає нічого. Пам'ятайте ще раз. Пам'ятайте, що твоє життя на паузі – це відсутність врожаю, яке ти сієш сьогодні. Не роби цього. Давайте кожен схилимо наші голови, будемо зараз молитися. Дорогоцінний Батько Небесний, Господь, Господь дорогоцінний, Боже, ми приходимо до Тебе сьогодні, як кожного разу, як кожного ранку ми приходимо до Тебе. Господи, я прошу Тобі сьогодні, я прошу Тебе, звертаючись до Тебе, Дух Святий, дорогоцінний, даруй нам дійсно усвідомити і зрозуміти, що Ти маєш для кожного з нас набагато більше, ніж ми можемо собі уявити. І тоді, коли ми ставимо наше життя на паузу, Господь, намагаючись врятувати хоча б щось, що було в нас в минулому. Боже, ми втрачаємо те майбутнє, яке Ти приготував для життя кожного з Твоїх дітей. Я прошу Тебе сьогодні, дорогоцінний Дух Святий, даруй нам дійсно усвідомлення і розуміння, Боже, того, що Ти маєш, що Ти хочеш, Господь, що Ти намагаєшся сьогодні зробити, який план є в Тебе. Господи, даруй кожному втіху знайти в Тобі. Даруй нам знайти в Твоїй присутності, Господи, дійсно усвідомлення, розуміння, Господи, того, що Ти маєш, що Ти приготував для кожного з нас. І потім, Господи, дай нам, піднявшись, вийшовши з цієї присутності, піти і робити. Піти, Господь, і робити. Дай благодаті сьогодні милості, Господи, кожному з Твоїх дітей зняти цю паузу в своєму житті. Зняти цю паузу, яка руйнує майбутнє, яке Ти маєш. Господь, Ти прийшов, щоб кожен з нас, ми мали життя. І мали життя з подостатком. Я прошу Тебе, Господь, нехай це сьогодні руйнування, яке принесла ця пауза в житті. Господь, нехай це руйнування буде припинене. Нехай сьогодні, Боже, відкриються очі, відкриваються серця. Нехай руки починають робити. Нехай серце починає палати. Нехай ноги починають йти, Боже. Я дякую Тобі за це сьогодні. Благословляю Твоє ім'я, дорогоцінний. Тобі велич, Тобі слава, Тобі честь, Тобі поклоніння і Тобі вся хвала. Отець, Син і Дух Святий. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ще раз хочу сказати, друзі, послухайте. Бог має набагато більше, ніж можемо собі уявити. Хтось хоче сказати на це амінь? Це так. Ну, це так. Тож не треба, знаєте, не треба намагатись пояснити Богові, чому відсутність Його роботи в вашому житті – це окей. Бог намагається закінчити цю війну. Але в цій війні, друзі, Бог намагається також донести до людства щось, що ми маємо почути, щось, що ми маємо зрозуміти. Давайте змогу дамо Богові робити сьогодні те, що Він хоче робити, а ми маємо сьогодні робити те, задля чого Він народив кожного з нас. Амінь.